Вітаю! В ефірі новини у файному ранку. Повідомляємо, що у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя, а саме. Сьогодні з 9 до 12 години за адресами. Вулиця В'ячеслава Чорновола, 12, 14, 17, вулиця Качали, 2, 4, 7, 9, вулиця Богдана Хмельницького, від 17 будинку до 43, вулиця Родини Барвінських, 16, 18 і вулиця Котляревського. З 14-15 липня відбудеться загальноукраїнська проща до Маріїнського духовного центру «Зарваниця». Сьогодні ті люди, які йдуть пішки, вже приготувалися до стежки, до дороги, тому що зараз літургія, а о 8.45 вирушають. Член організаційного комітету отець Орест Павлійський повідомив, що прибудуть паломники з Польщі, Італії, США, Канади, а також усіх областей України. У прощі візьмуть участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гучероті. Відбудеться похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де відбудеться молебень. Отець Павлійський. Цьогорічна проща є унікальною в тому, що вона приурочена річниці 1030-й Хрещення Русі України. У нас в цьому році є запрошено дуже багато гостей з Риму, духовенства, які приїдуть, підтвердили свою присутність. Відповідно, буде духовенство представлено і наш єпископат нашої церкви. Перша частина – це є піша хода, яка виходить до Зарваниці з Тернополя у п'ятницю. 13-го числа ми виходимо від Катедрального собору. Проща триває 2 дні, фактично ділимо для того, щоб було людям зручно йти. Піша хода – це жертва, яку люди приносять в наміренні за мир в Україні, за спокій в родинах і за свої особисті намірення. Відповідно, піша хода буде важливою для нас в тому, що ми цьому році в кожній групі буде духовна особа, священник, який буде супроводжувати тих прочан, які будуть йти в групі. Важливою програмою для нас, як для молоді, для представників молодіжної комісії є 3 етапи програми зустрічі. Перше – це є зустріч нашого глави і церкви, патріарха Шевчука Святослава з молоддю о 16-й годині у суботу. В цьому році також ми розпочинаємо так звані зарваницькі зустрічі. Це молодіжна комісія нашої архієпархії у співпраці з Зарваницькою ініціативою, громадською організацією, проводить відкритий університет, де будемо брати до уваги проблематики сучасної молоді. Відповідно, в цьому році ми починаємо з проблеми міграції молоді. І завершальним є велика мистецька програма, яка буде вночі в першій день в суботу розпочинатися. Це концерт буде в цьому році за участі всіх представників семінарій нашої церкви. Ті прочани, які ще не дійшли до Катедрального собору, щоб вирушити разом з усіма, мають можливість перевірити, чи все з собою взяли в дорогу. Бо організатори рекомендують взяти з собою особистий посуд, намет, спальник-каремат, зручне взуття, головний обір та вервичку. Хода зупинятиметься на перепочинок у Мошковичах і Миколинцях першого дня і другого у Тютькові і Золотниках. Прочанам, вантаж яких перевозитимуть окремо, видадуть ідентифікаційні браслети. І від сьогодні до 15 липня під час загальнонаціональної прощі в Зарваниці правоохоронні органи Тернопільщини працюватимуть в посиленому режимі. Поліціянти супроводжуватимуть пішу ходу Тернополя, а в Маріїнському духовному центрі правопорядок забезпечуватимуть 200 працівників Національної поліції та патрульних, а також 20 військовослужбовців Національної гвардії. 13 числа будуть виходити, колона буде формуватися від катедри, як завжди, супровід колони буде забезпечений. З усіх районних центрів наших працівники поліції також по можливості, там, де буде організовані групи громадян, виходить, будуть забезпечувати їх безпеку під час пересування автошляхами. Бо, як правило, люди пересуваються автошляхами області. Значить, до забезпечення публічного порядку задіяні у нас практично, як ти казав, всі служби, це і оперативні, слідчі підрозділи, експертні підрозділи, вибухотехнічний, кінологічний. Крім того, в резерві і безпосередньо в місці проведення прощі нестимуть служби поліцейські підрозділів особливого призначення. Поліція Тернопільщини
як патрульна поліція управління, так і поліцейські ГУНП готові до забезпечення публічної безпеки, забезпечать її. Крім того, ми залучаємо ще військовослужбовців Національної гвардії, які також мають служби з забезпечення публічної безпеки. Уже розпочалася вступна кампанія до вишів. Вона триватиме до 20 липня. А ті студенти майбутні, які будуть складати іспити чи проходити співбесіду, то їхній прийом буде до 26 липня. Про особливості цьогорічної вступної кампанії дізнавався кореспондент Тарас Бурак. Це Діана Галіяш. Цьогоріч хоче вступити до медичного університету. Вирішила скористатися особистим електронним кабінетом, щоб подати документи до вишу онлайн сьогодні. Вирішили подати заявку сьогодні, але, на жаль, сьогодні перший день подачі заявок і сайт цілий день не працював. Отже, мені не вдалося війти в власний кабінет. Буду пробувати в подальшому і надіюсь вже через 3 дні, що зможу подати заявку. Вікторія Калита та Назар Савчук вирішили занести документи до вишу. Я закінчила в Черкаську медичну академію і я на 2-й курс поступаю на лікаря, то мені тільки в паперовій формі треба подавати заявку. Я, звісно, зночі вже тут сиділа, щоб бути першою, все вийшло швиденько, все хорошо. Я не проходив ЗНО, оскільки я закінчив коледж, я можу поступати як молодший спеціаліст на 2-й курс зразу. І документи подаються тільки в паперовій формі. Під час вступної кампанії 2018 абітурієнти зможуть подати до 7 заяв, не більше, ніж на 4 спеціальності. Цього року виші прийматимуть сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років зі всіх предметів, крім іноземної мови, результати якої тільки за 2018. Також начальник обласного управління освіти Ольги Хома каже, попри електронну реєстрацію, вступники повинні подати документи у паперовому вигляді до навчального закладу, у якому будуть навчатися. Хто впевнений у тому, що він хоче навчатися у цьому навчальному закладі, він може і ті документи, які він подав в електронному варіанті, може приносити у вищий навчальний заклад у паперовому вигляді. Адже зрозуміло, що ці документи обов'язково потрібно буде подати по завершенні власне вступної кампанії. Буде визначений час, термін, як діти мають вступники подати свої паперові документи. Разом з тим, хто планує, навіть якщо він на державну форму не проходить і буде навчатися на платній формі навчання, він може вже сьогодні подавати паперові документи. Разом з тим хочу зазначити, якщо вступник приніс паперові документи, вищий навчальний заклад впевнений 100%, що цей абітурієнт таки буде навчатися у їхньому навчальному закладі. Адже ми бачимо випадки, коли діти не вступають, проходячи в той чи інший вищий навчальний заклад, на державну форму навчання, не йдуть туди вчитися, а вибирають інший вищий навчальний заклад. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. До Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункермус» в Тернополі організувала фотоквест. Згідно з його умовами, фотографи-учасники за 2,5 години мали зробити по одній світлині з 3 тем. Участь в конкурсі взяли 12 тернополян. На початку квесту учасникам пояснюють правила. Фотографи вибирають 3 папірці з темами, на які мають зробити по одній світлині. Ідея снапшоту не нова. Це в світі такий практикується вид фотокросу. Це змагання, в якому фотографи мають зняти за певний обмежений час знімки на конкретну тему чи в конкретному місці. Тобто поєднати швидкість і креативність. І, звісно, свою майстерність. В Тернополі така річ проводилась дуже давно. Я пам'ятаю, брала цю участь. То тут були багато абстрактних тем. Можна навіть подивитися, які там ще залишились варіанти. Ніжність. Потойбіччя, різні теми. Ви бачили, що витягнули їх випадковим чином, те, що попалось, те попалось. Так, подих, секрет і бункермус. Обравши теми, учасники йдуть фотографувати. Перший раз беру участь у такому фотоконкурсі і насправді я початківець, але я хочу розвинути свій навик, тому я вирішила, що це для мене буде викликом. Чому ми тут бігаємо з фотоапаратами, як на нормальній дощі?
Вперше беру в таких подіях участь. Дуже класно, дуже цікаво. Є декілька ідей щодо кадрів. Тому мені потрібно. Я не закликаю нікого курити, не думайте. Я сам не палю і всіх закликаю не курити, але хтось мусить закурити. Тема подих, тема, що там у нас було, бункер мус і тема секрет. Тому потрібно, щоб хтось закурив. А що ти нам щось скажеш? Так би не падав дощ, то типу можна було б гуляти по місту і вловити ці моменти, ну без проблем. А в темному приміщенні, ну це справді важкувато і не хочеться фотик потім викинути від дощу. Тому світ, будь ласка, допоможи, щоб дощ перестав падати. Протягом 2,5 годин учасники фотоквесту бігають містом і фотографують на вибрані теми. Зараз ми бачимо, як вони під дощем роблять фотографії. Бункер мус я вирішила сфотографувати у такому світлі, що було видно, що це все-таки вечірній заклад. Тому я сфотографувала ось такі ліхтарик, можна сказати. А секрет, то я попросила у 2 людей, щоб вони мені попозували, я їх взагалі не знаю. І у мене вийшло ось таке фото. Це у мене тема секрет. Для теми подих у мене має прийти моя подруга, і у мене вже є ідея, як це має бути. І надіюся, що після цього я вже зможу піти в коніку і роздрукувати ці фотографії. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. На цю пору у мене усе. Зустрінемося у 8:00. Дізнайтеся більше.